Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Давайте поговоримо про те, що відбувається на фронті. Зокрема, звісно, цікавить Донеччина. Так видається, що наші вороги задають зараз певний темп. Зокрема, сьогодні стає відомо, і про це офіційно кажуть в Осовхортиця, що ми відійшли із мікрорайону Канал, що в Часовому Яру. Фактично це означає, що ми зайняли якісь для нас більш вигідніші позиції. Водночас росіяни продовжують тиснути. Наскільки загострюється ситуація, що стосується боїв за Часів'яр? Вона продовжується якби з високою інтенсивністю і має все ще частини, по яким і раніше атакували росіяни. Тобто Калинівка – це з півночі, безпосередньо на місце це мікрорайони. На жаль, взяли вони канал мікрорайон і підійшли до каналу як водойму. І там далі вона йде південніше в трубах. Намагаються тепер заходити на південну частину застройки, яка має назву Новий мікрорайон. Крім того, ще південніше Іванське, там дороги. І йдуть бої за Кліщівку-Андріївку. З урахуванням того, що ворог атакував і висунувся в районі Торецька, ситуація, безумовно, на рівні тактичному погіршилась. Тобто, от на всіх цих напрямах з застосуванням засобів ураження, ми бачимо, що вони використовують і авіабомби, і артилерію, ну і, безумовно, проводять штурмовки. Тобто, тактично, але ж попросувалися вперед. Попросувалися. Дібстат сьогодні Олександр Рішей зазначає, що на Донеччині росіяни окупували населені пункти Сокіл і Восход. Просуваються і по турецькому напрямку. Ну, по-перше, знищують авіацію, по класиці працюють, да, для того, щоб важко було тримати оборону і захопити руїни. Але загалом, коли говорити про літню-осінню кампанію на Донеччині, чи Торецьк є основна ціль цієї кампанії для росіян? Ну, обов'язково Торецьк, це такий тактичний напрям, а взагалі Покровськ, взагалі Курахове і південніше Вугледар. Там досить пов'язано, тобто вони якусь частку атакували, просунулись вперед, потім ліквідують залишившиеся якби вклинення в нашу оборону, відсікають, і так поступово, крок за кроком, на жаль, просувається вперед. Тому ідею не залишають Луганську, Донецьку область в рамках адміністративних кордонів, просувається вперед. От. Ну і те, що стосується Вугледара, там восточні у нас були проблеми, вони застабілізували наші оборонці їх, але в цілому, якщо подивитися, більше року не могли його взяти і по фронту атаки, він на підвищення і з флангів праворуч-ліворуч, і тому, якщо подивитися північніше, значить, з атаками від тіля, тобто зайти з флангів чи з тилу. Таку, скажімо, тактику вони використовують і в районі Куп'янська, ну і скрізь, де є для цього відповідні резерви і можливості з точки зору засобів ураження. Боєприпаси у них є, для них це, скажімо, не проблема. І в зв'язку з цим організують такого роду дії і просуваються вперед. Запорожжя це стосується Старомайорська, Урожайного. Поговоримо зараз і про ті напрямки. Ігор Олександрович, я дивлюсь на карту і дивлюсь, що до оцієї важливої логістичної траси на Костянтинівку зовсім небагато залишилося. Чим це небезпечно для нас? Перерізання або тримання її під їхнім вогневим контролем? Як завжди, логістикою, тому що дороги, траси, ну, по-перше, ворог ми знаємо, бачили вже третій рік війни, їх використовують і залізницею, і шосейною для того, щоб вздовж цих дорог проводити атаки, вони до цього пристосувалися і активно використовуються, а тут, крім всього іншого і по суті, якщо захоплюється дорога, якщо перерізається такого роду дорога, то
Ми ж знаємо, коли вони діяли, і Бахмут, і Авдіївка, і будь-де, що зосереджуються на тому, щоб спочатку перерізати якби артерію постачання всього необхідного, і з часом це спрацьовує, і далі, значить, простіше проводити штурмовку, захоплення і так далі. Від цього поки на поточний час вони не відмовляються, крім того, що збільшується кількість у них постачання бомб авіаційних, і потужність їх зростає, на жаль, до КАБ 3000. Тому ви вже про це говорили, значить, що спочатку руйнують, а потім... Пане Юрію, а ще ви зазначили про тунелі, і з'являється останнім часом знову інформація про те, що вони намагаються цю практику, яку вони в Авдіївці, між іншим, вже застосовували, коли вони трубами лізли, застосовувати і на напрямку Покровському, загалом на Донеччині. Ми зробили висновки після Авдіївки, зокрема, про це? Чи ми, може, не так звернули, не придали цьому значення? Чи є така, наскільки серйозна ця проблема, да? Ну, якщо противник використав такі підходи і досяг мети, значить, на жаль, це відбулося. Цей досвід розповсюджений як негативний по військам. І тепер питання до того, наскільки це можна реалізовувати. Але щоб це реалізовувати, потрібні люди, військові, яких у нас, на жаль, мало. В бригадах на лінії зіткнення потрібні боєприпаси. Це як мінімум. Ситуація з боєприпасами покращилась, ну, вже місяць тому 1 до 10 змінилась до 1-5, а на Кримах важливих, де відчуває наше керівництво військове, то надають до 1-3, ну, не часто, скажімо, піднімаються до такого рівня, але все ж є. І тому по сукупності чудес якби скрізь і всюди і завжди не буває. І потрібне озброєння, військова техніка, боєприпаси, і потрібні люди. Перша частина більше наших союзників, хоча працює підприємство воєнно-промислового комплексу. А друга частина – це наше мобілізаційне питання. Треба набирати людей і готувати. А готувати – це не менше 2 місяців. От, тому тут є проблеми, які безумовно відображаються на стану дій. Пане Ігорю, зараз ми поговоримо ще про зброю, і я хочу ще з вами поговорити про те, що сьогодні президент сказав в інтерв'ю Bloomberg, але хочу ще буквально перенести нас на Харківщину і поговорити, там є таке село Сотницький Козачок, ну і кілька днів речники говорили про те, що там фактично працюють російські ДРГ, і це територія, яка межує з Російською Федерацією, зрозуміло, що вони намагаються там промацувати нашу оборону і... можливо, відкрити ще один напрямок, де вони будуть намагатися пройти. Сьогодні Deep State пофарбував уже в червоний колір. Фактично, це село, знову ж таки, посилаюся на те, що кажуть речники. Речники кажуть, що вони зачищають там залишки зараз ДРГ. Ще раніше говорили про Борову. Я не деталізую і не запитую конкретно, чи це вже вони відкрили вже фактично нову ділянку, чи вони просто на Харківщині будуть використовувати всі можливі точки для того, щоб пролізти вглиб. Питання використання чи не використання залежить у них теж від ресурсу і резервів. Якщо вони на Харківський напрям перекидають, то на Вовчанськ, безпосередньо місце намагаються атакувати і на інших, і на Ліпці напрям. І тепер цей ділянку, про яку ви говорите, питання у тому, наскільки є ресурс це з їх боку, і вони вже підвели їх в цей район. А крім того, ви ж саме сказали, це відповідає дійсності. Ми повинні згадати, як починалися харківські всі ці справи. 10 травня, тобто вони проводили спочатку розвідку боєм, заводили диверсійні розвідні групи і так далі, присувалися, і коли, значить, суттєвого спротиву на початках не отримали, то вони просувалися там до 10 кілометрів, ну, і так далі. Тут ситуація принципова з точки зору там тактики не буде мінятися, і питання у тому, наскільки у нас є відповідні сили, ресурси, мати організувати тут спротив і не дати можливості здійснитися такого роду планам ворога.
Так от, про наші резерви, про наші запаси і сили. Президент сьогодні спілкувався із журналісткою Bloomberg, що сьогодні вже опубліковано те інтерв'ю, і він сказав наступне, що наразі Україна має 14 неукомплектованих бригад. Там він дає відповідь на питання про контрнаступ. Він каже, що він розпочнеться тоді, коли сили оборони отримають усю обіцяну допомогу, але фактично він каже, що найбільша трагедія цієї війни – це те, що зброя дуже довго їде на лінію бойового зіткнення, на фронт. І фактично, що означає для нас те, що аж 14 бригад президент озвучує на весь світ, що вони не укомплектовані. Да? Ну, це зрозуміло, що це питання до наших партнерів, але наскільки ситуація могла би бути інша, якби ці сили були задіяні при наявності зброї? Зрозуміло, що якщо б їх доукомплектувати, це був дуже суттєвий ресурс і резерв. Чому у нас ситуація така на фронті важка, і вона змінюється на різних ділянках, вони атакують, то на одному ми стабілізуємо, то на іншому, така робота пожежниками. Та тому, що у того ж генерала Сирського і у нашого воєнного керівництва саме немає ресурсів. Тобто немає цих бригад, але ці бригади, вони на майбутнє. Ситуація ще полягає в тому, що немає військовослужбовців в бригадах, які виконують завдання на лінії зіткнення. Це ще гірше, ніж відсутність озброєння і техніки в тих 14 бригадах. Тому що завдяки саме бригадам, їх укомплектовуються, виконуються завдання вже зараз на лінії зіткнення, а 14 – це на перспективу, на деокупацію, коли ця техніка зайде. А от зараз нам потрібні підготовлені військовослужбовці, яких обмаль. І це залежить від того, наскільки ми швидко проведемо питання мобілізації, підготуємо цих військових, щоб укомплектувати бригади, які діють на фронті. Ігор Олександрович, ну, військові ж кажуть, що і представники комітету по нацбезпеці кажуть про те, що темпи досить непогані тої мобілізації, яка у нас зараз відбувається. Більше того, вони так дещо, може, анонсують, чи то заглядають наперед і кажуть, що якщо такі тенденції будуть збережені, в принципі, ми зможемо почати розмову навіть про демобілізацію. Тобто вони темпами задоволені. В чому тоді проблема? В періоді підготовки цих людей? Проблема від все це таке. 4 місяці працювали над законом, який упорядкував питання в першу чергу обліку, ну і надав імпульс на мобілізацію. Але ж я підкреслюю це, що військовослужбовці, які зараз з'являються, як військовослужбовці, їх треба озброїти, екіпірувати, а потім підготувати. Ми ж цінуємо нашого солдата і не кидаємо, просто мобілізували, хоча ситуація дуже важка. І тому це так, наперед, якби, що все це не береться, а військові і підрозділи потрібні вже зараз, щоб зупиняти такого роду дії. Тобто потрібно міняти якісний стан в оснащенні наших Збройних сил. Якщо це буде досягатися, відбудуться зміни суттєві, позитивні і навпаки, на жаль. А що у росіян, пане Юрію? Давайте поговоримо про них, бо так видається, що в них воюють люди тут із Шрі-Ланки, і вже ходять розмови про те, що КНДР може надати так, може не штурмові бригади, але інженерні, які можуть допомагати їм, між іншим, і ті підземні тунелі рити, тому що ну корейці дуже добре на тому розуміються, вони знають, як це працює. Чому, на вашу думку, не згодився поки що Кім Чен Ін, аби його військові були повноцінними військовими у цій війні, да? Ну, там, штурмовиками, можливо, чи в іншому роді військ, а тільки там будували фортифікації і оборонні рубежі? І що може змінитися? Ну, змінитися в залежності від того, дійсно, хто зайде. Чи інженерні підрозділи їх, і функцію будуть виконувати одну, але це забезпечення, бойове, але забезпечення. Чи військові, які можуть приймати участь в бойових діях, в тих же штурмовках і так далі. Росіянам, безумовно, не вистачає. Вони вже жінок, які за ґратами залучають і взет команди
задію для того, щоб воювати, це ознаки теж того, що не вистачає іноземних громадян, багато яких, ну, по кількості загальної не так багато, яким хотілось би, але вони теж є. Тобто використовуються, що які можливості є. Крім того, по даним, скажімо, розвідок, невідомо до кінця, скільки якби вони формують росіяни армію, одну чи дві. Ресурсно це дуже важливо, наскільки, тому що якщо це буде доведено, ну вони там цим займаються і якби говорили про готовність травень, червень, вже липень, а явно не відбулося, причому в складі армії, тому що завжди потрібні війська вже зараз, і можливо по частинам вони стали постачати десь, хоча, наприклад, на Харківському напрямку з'явились їх підрозділи якби з Куп'янська, до того вони були з Херсонського напрямку, ну і так далі. Тобто це говорить про те, що поки перекидають частини, які на лінії зіткнення, які воюють у них на Східному фронті нашому, на Південному, а от ці резерви, хоча вони 150 тисяч призивають строкову службу, ну і заявлялося це не зробити, зрозуміло, 300-400 тисяч додатково за цей півроку пройшло. От. Вони інтенсивно, таємно займаються всім цим комплектуванням, ну, але ж від планів до реалізації треба буде подивитися, наскільки це реально. Але якщо є ресурс, краще, гірше, все рівно його застосування – це проблеми для наших оборонців, тому що цей російський ворожий ресурс треба знищувати. Ну, а от потенційно, пане Ігорю, чи варто очікувати створення якихось ремонтних чи то інженерних бригад з людей з КНДР для того, щоб вони працювали на підприємствах російського ВПК в тому числі? Ну, я думаю, що не виключали такі можливості, поки вони не заходять і не заводять по різним причинам. Можливо, не дозволяють їм китайці до кінця, щоб були явно такі прояви. І поки це йде на забезпечення. Ви забезпечені, це можна робота, їм не вистачає зараз на підприємстві людської сили, робітників росіянам. І це не стільки ремонти поки ще із того, а інженери, які виконують завдання по будівництву фортифікацій, інженерних споруд для того, щоб, ну, і оборону при необхідності, і при наступі. Тобто, безумовно, це потрібне для організації і введення бойових дій. Будь-якому це ресурс, який додає до потенціалу російського, а це значить, що нам треба впливати, нам треба його знищувати, зменшувати цей потенціал і відповідним чином готуватися до такого роду дій. Попри те, що Путін посилає сигнали про те, що готовий до перемовин, але на своїх умовах, зрозуміло, що він готується і воювати вдовгу. А що стосується російського забезпечення зброєю, наскільки їх ще вистачить? Вистачить до завершення бойових дій. Бо ми подивились зараз в цьому році, третьому широкомасштабної війни, потенціал їх збільшився. І суттєво якби впливатиме, санкції вони навчилися обходити. Ну, не так швидко, як хотілося б, але все рівно. І тому випуск і нових озброєнь, і тих же ракет, наприклад, високоточних відбувається. Бронетехніки не так, як би їм хотілося, тобто доля сучасної бронетехніки стає менше, але у них великі ресурси старої бронетехніки там, по полям Зауралля, де вони збирають декілька, значить, машин. Одну постачають, вона більш стара, але вона стріляє, рухається і все таке інше. Тобто сформулювати підхід і оцінити, що там дочекаємося, коли закінчиться, це не підхід. Для нас нам треба озброєння, техніка, яка б дозволяла наносити ураження цієї військової техніки. І тут питання принципово для союзників. Якщо буде такого роду постачання, значить ситуація буде покращуватися суттєво на фронті. Про ще одне хочу вас запитати. Вчора був парад у Білорусі, ну і, власне, там можна було побачити, зокрема, іранські шахеди, хоча білоруси кажуть, що це їхня новітня розробка, вона також маркується як «Герань-2». Що би це означало, пане Ігорю, що Іран може постачати шахеди і Білорусі, а Білорусь
знову ж таки допомагати Росії, чи може бути знову використаний білоруський фактор у цій війні? Ну, це ж для чогось було продемонстровано. Для тиску на керівництво, на громадян, і які на кордоні якби знаходяться ці країною, а і взагалі це вони мають завдання від Путіна. Путін проводить тиск регулярний, ядерну зброю порахувала один раз за 10 днів, а загрози десь 14-15 днів по ескалації. Постійно проводиться ІПСО, інформаційно-психологічна відповідна операція спеціальна. І так робилось, і це робиться. І якби по оцінках окремих фахівців західних, найбільше вагома зброя у Путіна – це от цей морально-психологічний вплив на політичних діячів, ну, наших союзників, на жаль. І для того, щоб підтримати відповідний градус цього впливу, значить, весь час знаходяться нові засоби, нові джерела, намагаються аргументацію і так далі. Можеш проаналізувати, там ядерно взяти, як вони там і брудна ядерна, і атомні станції, і тактична зброя, ну і так далі. І значить, цей парад, безумовно, він демонструє, а ми пам'ятаємо перший рік, там взагалі прокидаємося утром, і весь час говорять, коли почнуть бойові дії з Білорусі. Да? Mm-hmm. От зараз вигідно мати такий підхід, Путін ставить завдання, Лукашенко його виконує, от, тобто, щоб відволікати наші сили, щоб морально-психологічно тиснути, ну і на наших громадян, і на країн-союзників, і в першу чергу на керівництво. Тобто, наприклад, той, що передали ядерну зброю білорусам, ніхто там їм не передавав, не давав. Питання взагалі, завезли чи не завезли Білорусі, ну так чи інакше, що військові передали ядерну зброю тактично хоч одному військовому білорусу, цього немає в принципі. Хоча Лукашенко робить відповідні заяви. Тобто це така вистава, яка повинна впливати, ну, от, на тих людей, про яких ми говорили. Спасибі величезне вам, що ви долучилися. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», був нашим першим гостем. Дякую вам дуже. Дякую вам.